Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу UA Тернопіль новини. У студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. У Палаці культури «Березіль» відбувається перше засідання окружної виборчої комісії номер 163 у новому складі, який ЦВК затвердила сьогодні. 29 членів – це є досить таке немаленьке число в рамках закону, тобто окружна виборча комісія може повноправно приступити до своїх обов'язків. Близько 40 студентів та школярів на театральному майдані Тернополя підтримали міжнародний страйк за збереження клімату. Зміна клімату може призвести до Третьої світової війни, тому що, як я говорила, є от такі ресурси, як їда, їжа, вода, повітря. І якщо от чогось не буде в якоїсь країни, країни просто можуть за це воювати. Біографічну книжку «Герой», у якій дослідили тернопільське коріння героя Небесної Сотні Юрія Вербицького, презентували в Тернополі. Це книга про родину, про сім'ю, і ця книга – це відповідь на питання диванних патріотів, чого вони пішли на Майдан. Тернополяни перемогли в першому турі Західноукраїнської ліги за програмою «Дитяча легка атлетика» і «ЕАФ». Все нормально було, ну, не найгірше то, що зробили, ну, і не найкраще. У приміщенні Палацу культури «Березіль» в Тернополі триває засідання окружної виборчої комісії номер 163 у новому складі. З 29 новообраних представників сьогодні прийшли 23. Виборчої комісії реєструються. Також на засіданні присутні довірені особи кандидатів у президенти. Вони теж реєструються, як і представники ЗМІ. Хто за? Хто проти? Наталія Закалюк, яку ЦВК призначила секретарем окружної виборчої комісії, відмовилася від посади. На засідання вона не з'явилася. Секретарем засідання обрали Тетяну Стасюк. За неї проголосували 15 осіб. Голова і члени комісії відмовилися давати коментарі нашим кореспондентам до закінчення засідання. Центральна виборча комісія затвердила новий склад окружної виборчої комісії номер 163 сьогодні. Головою комісії призначили Василя Михальського. Про це йдеться на офіційному сайті Центральної виборчої комісії. Прес-секретар ЦВК Костянтин Хівренко підтвердив цю інформацію, але коментувати її відмовився. Постанову про новий склад ОВК номер 163 опублікували на сайті Центральної виборчої комісії. У додатках – список членів комісії. Їх 29. Голова комісії – Василь Михальський, від кандидата в президенти – Володимира Петрова. Заступник голови – Володимир Бойко, від кандидата – Юлії Тимошенко. Секретарем ЦВК призначили Наталію Закалюк, від кандидата – Юрія Дерев'янка. Представник громадської мережі «Опора» в Тернопільській області Ольга Галушка каже, мінімальна кількість членів комісії – Своєю постановою ще від 12 березня Центральна виборча комісія постановила, що кандидати в президенти України мають право до 24 години 14 березня внести подання для формування нового складу окружної виборчої комісії номер 163. Тобто кандидати, які мали бажання, вони були забезпечені таке право і подати кандидатури до складу нової ОВК. У випадку, якби це число було менше 12, тоді вже окружна виборча комісія мала би доформатовуватись за допомогою подань від ЦВК. Оскільки 29 членів – це є досить таке немаленьке число в рамках закону, тобто окружна виборча комісія може повноправно приступити до своїх обов'язків. До попереднього складу виборчої комісії округу номер 163, яку ЦВК сформувала 18 лютого, входило 35 представників політичних партій. Це перше засідання колишньої ОВК, яке відбулось 20 лютого. В окрузі було сформовано 85 дільничих виборчих комісій, які охоплюють 172 124 виборців, повідомила представник громадської мережі «Опора» Ольга Галушка.
12 березня ЦВК достроково припинила повноваження окружної виборчої комісії номер 163 у Тернополі. За словами прес-секретаря ЦВК Константина Хівренка, ОВК порушила вимоги виборчого закону щодо правопропорційної частки кожної категорії посад у дільничних виборчих комісіях. Сьогодні у селі Будки Кременецького району зафіксували новий спалах кору. Про це нам повідомив черговий управління соціального захисту населення облдержадміністрації Ярослав Скалецький. За його словами, повідомлення про це надійшло від Тернопільського обласного лабораторного центру. На кір захворіли шестеро дітей навчально-виховного комплексу «Будківська загальноосвітня школа» перших-других ступенів, дошкільний навчальний заклад. У дітей легка форма кору. Всі вони перебувають на амбулаторному лікуванні. За словами Ярослава Скалецького, джерелом захворювання стала учениця 4 класу, яка захворіла на кір 23 січня. Близько 40 студентів та школярів зібралися сьогодні на театральному майдані Тернополя, щоб підтримати міжнародний страйк за збереження клімату. Вони тримали у руках плакати «Збережімо планету», «У нас немає часу», «Екоосвіта у пріоритеті». Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Юлія Беліченко – студентка Тернопільського економічного університету. Поліна Крайник навчається у тернопільській школі номер 4. Вони прийшли підтримати кліматичний страйк, який зініціювала шведська школярка Грета Тунберг. Поліна, дуже. У нас немає часу зараз просто стояти, спостерігати, нам потрібно діяти, тому що ми єдина нація, точніше генерація, яка ще може запобігти змінам в кліматі і може спасти нашу планету. Зараз ми не самі, тому що до нас приєднуються і інші люди з інших країн, міст світу, які також зараз вийшли на площі своїх міст підтримати цю акцію. Навіть зараз я зауважую певні зміни в кліматі, в погоді. Я розумію, що це коли-небудь може призвести до загибелі всього людства. Я сподіваюся, що принаймні зараз, і чим більше, тим краще, нас почнуть чути. Ірина Білогорка навчається в Американському університеті. Дівчина – майбутній еколог. Тема клімату, взагалі, я вважаю, повинна бути на першочергових шпальтах будь-яких газет та телебачення, але насправді ми чуємо про це, коли щось дуже вже критичне стається. Але от я би сказала, що клімат, саме зміна клімату може призвести до Третьої світової війни, тому що, як я говорила, є от такі ресурси, як їда, їжа, вода, повітря, і якщо от чогось не буде в якоїсь країни, країни просто можуть за це воювати. Організаторка страйку у Тернополі, студентка Тернопільського економічного університету Анастасія Зозуляк, прийшла з портретом Грети Тунберг. І цей рух відбувається перший раз в Україні сьогодні. Саме дівчинка закликала усіх зібратися сьогодні і підтримати її для того, щоб змінити саме екологічну політику. І захід, він спрямований на проінформування суспільства, як і тернополян. Так ми і закликаємо людей до того, щоб вони ставали більш екофрендлі, тобто, щоб вони використовували більше екологічних продуктів. Також, щоб вони намагалися змінити щось в своєму повсякденному житті. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. Рух Fridays for Future розпочався з персонального страйку шведської школярки Грети Тунберг. У серпні 2018 року вона розпочала перший шкільний страйк заради клімату під будівлею парламенту Швеції. Вимагала затвердити перелік кліматичних дій і втримати глобальне потепління на рівні не більше 1,5 градуса Цельсія. У листопаді 2018 року дівчина виступила на TED Stockholm. У грудні звернулася до конференції ООН з питань зміни клімату. У січні 2019 року її запросили на Всесвітній економічний форум у Давосі. Журнал Time назвав Грету однією з 25 найвпливовіших підлітків світу 2018 року. У березні цього року шведські та норвезькі політики номінували дівчину на Нобелівську премію миру. Завдяки соціальним мережам ініціатива Грети Тунберг поширилася, і страйки кліматичних активістів стали регулярно проводити в країнах Євросоюзу, Австралії, Північної Америки. Координатори з Fridays for Future.org розповіли, що близько 100 тисяч осіб підтримали страйк 15 березня, повідомила Анастасія Зозуляк.
Сьогодні презентували книжку «Герой», у якій дослідили тернопільське коріння учасника Євромайдану, героя Небесної Сотні Юрія Вербицького. Автори біографічної книжки – промайданівця, вчитель з Київщини Любов Прядко і лікар Заліщиків Петро Буренюк. Видання представили в бібліотеці музеї «Літературне Тернопілля». Коріння вченого сейсмолога, кандидата наук, героя Небесної Сотні Юрія Вербицького з Тернопільщини. Книжку про майданівця вирішила написати вчитель Любов Прядко із села Гнідине на Київщині. Там в січні 2014-го знайшли тіло Юрія. Пам'ять про героя і його родину Любов Прядко вирішила зберегти на сторінках видання. Впродовж 5 років збирала інформацію в архівах, спілкувалася з людьми. Книжка називається «Герой». Вона присвячена в першу чергу Юрію Тарасовичу Вербицькому і присвячена цій унікальній родині. Бо родина дійсно унікальна. З діда-прадіда – це українська інтелігенція, це науковці, це учителі, це лікарі, це люди, які є елітою української нації. Це книга про родину, про сім'ю, і ця книга – це відповідь на питання диванних патріотів, чого вони пішли на Майдан. У книжці йдеться про предків Героя Небесної Сотні Юрія Вербицького, які походять із Заліщицького району. Села Блищенка, розповідає співавтор, лікар Заліщиків Петро Буренюк. Дідусь Юрка був окружним референтом ОУН УПА на 4 райони – на Заліщицький, Чортківський, Борщівський і Гусятинський район, тоді він ще Копеченецький називався. І він разом з Шухевичем був в печері Вертеба. Це не проста така особистість була. Потім його вбили в Сусулівці на мості. І ми коли почали це все розкопувати, там вийшла така велична родина, яку треба пам'ятати. Любов Прядко розповідає про родинні зв'язки майданівця Юрія Вербицького із автором музики гімну України Михайлом Вербицьким. Після цього музикант Ірина Дзьобар виконує фрагмент із симфонії номер 6 Михайла Вербицького. Після презентації ми поспілкувалися із слухачами. Попросила дві книжки, щоб вони залишилися в фонді нашої бібліотеки, бо думаю, що чим частіше будуть про це говорити, наші люди будуть усвідомлювати, яке це велике має значення родина і все, що ця родина робить для України. Вражена, задоволена. Довідався про те, що батько Юрія Вербицького закінчив Заліщицьку школу Маковей, яку закінчила моя дружина. Це, як би мовити, факт, про який ні я, ні вона до цього не підозрювала. Це надзвичайна історія роду. Не тільки він перший, який був закатований і загинув за незалежність нашої країни, а що фактично вся його родина постраждала від цього, що вся його родина боролася, добивалася того, щоб Україна була незалежною і вільною державою. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини. Юрій Вербицький, сейсмолог, вивчав причини і прогнозування землетрусів, кандидат наук. Син українського геофізика Тараса Вербицького, учасник Євромайдану. 21 січня 2014 року його викрали невідомі із київської лікарні. 22 січня 2014 року тіло Юрія Вербицького зі слідами тортур знайшли у лісі біля села Гнідне Київської області. Посмертно нагороджений званням Героя України. Команда з міста Тернопіль здобула перемогу в першому турі Західноукраїнської ліги за програмою «Дитяча легка атлетика» EAF. Друге місце посіла команда з Луцька, третє – з Вінниці. Змагалися учні 5 класів з Тернополя, Луцька, Івано-Франківська, Ужгорода, Хмельницького та Вінниці. Більше про змагання розповість Діана Ярошенко. Змагалися 5-класники на 6 локаціях у 7 ігрових естафетах. Ось це учні із Вінниці, змагаються у парних багатоскоках. Учасники кожної команди, тримаючись за руки по двоє, стрибають у довжину. Мають по 2 спроби. В естафеті «Хрестик» кожен учасник команди стає на спеціальний мат у вигляді хрестика із цифрами від 0 до 4 та виконує комбінацію стрибків 0-1, 0-2, 0-3, 0-4. Це естафета з бігу на швидкість з бар'єрами. Координаційна драбинка – якнайшвидше проскочити кожен квадратик 2 драбинок, не зачепивши їх елементів, які на підлозі. Також змагалися у метанні списів, метанні м'яча з-за голови, з положення сидячи.
та комплексній естафеті, яка включає подолання всіх шести локацій. Артем Темець – учасник команди з 24-ї школи Тернополя. Я брав у метання шара по цифрам. В школі завжди попадав по 7, по 8, а тепер взагалі не попав. 11-річний Ілля Мазур з команди 23-ї школи ліцею Івано-Франківська брав участь у естафетах хрестик та кидання списа. Все нормально було, не найгірше то, що зробили, і не найкраще. В школі краще було. Оцей ще пластмасовий, то непогано кидати. За словами директора Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення Галини Федорович, 6 міст західного регіону України представили команди, що складалися з 8 основних учасників та 2 запасних. Відрізняється ці змагання тим, що досить цікавий, простий, легенький інвентар дитячої легкоатлетики ІААФ. Він є цікавим, яскравим, нетравматичним і, знову ж таки, дуже простим в використанні і застосуванні під час змагань. Президент Тернопільської обласної федерації з легкоатлетики Валерій Єднак розповів, інвентар для спортивних змагань з легкої атлетики для дітей від Міжнародної асоціації легкоатлетичних федерацій отримали 3 роки тому. 2 роки назад, знову ж таки, разом з нашими друзями з Закарпатської області, Івано-Франківської, ми провели першу міжобласну матчову зустріч. І де ми побачили, що таке можна проводити, розвиватися куди, і в нас виникла ідея провести цю західноукраїнську лігу. Діана Ярошенко, Василь Панчук, новини. Зазначу, другий тур стартує 5 квітня у Хмельницькому і третій фінальний етап 19 квітня в Івано-Франківську, повідомила Галина Федорович. Це вся інформація на сьогодні. Більше новин ви можете знайти на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Я прощаюся з вами, бажаю вам приємного завершення вечора і вдалих вихідних.